Привіт, друзі! Скажіть чесно, скільки разів ви купували вино по акції, а вже вдома думали, ну таке. Це підсумок року у форматі «Я б купив». У цьому відео я зібрав ті позиції, про які протягом року казав одну фразу. Оце точно їде до мене додому. Тобто це топ за топом, найкраще з найкращого. Чому я роблю цей випуск саме зараз? Бо йде новий рік, і я хочу, щоб ви зекономили час і гроші, які плануєте витратити на вино. За цей рік я зняв понад 30 випусків, об'їхав десятки магазинів і взяв у руки тисячі пляшок, щоб у це відео потрапили лише одиниці. Я розумію, я не зможу за 2 дні знову обійти всі магазини, але я точно знаю інше. Багато акцій повторюється. Перед святами магазини часто повертають хіти, щоб заманити клієнта. І якщо ви побачите ці пляшки знову по гарній ціні, ви вже будете знати, на це варто звернути увагу. І важливий момент. У рубриці «Я б купив» я не роблю сліпої дегустації. Я відбираю вино за технічними параметрами і суперціною, щоб ви не переплачували і не витрачали гроші даремно. Все дуже просто. Якщо ви чуєте від мене фразу «їде додому», це моя вища міра рекомендацій. А в кінці випуску я дам вам короткі правила, як обирати вино в супермаркеті, щоб ви були ще сильніші. Приємного перегляду. Ось бомба у нас тут є. Vega Real El Empecinado. 2018 рік, апелясьон Рібера дель Дуеро, 14,5 алкоголю. Кріанса, це буде мега круто, 399 гривень. Тобто прям візьміть собі до уваги, тому що воно вас більше ніж вразить. Але я вам покажу зараз таку собі. Як завжди, в кожному магазині є одна така бомба, яка 100% їде до мене додому, причому у більшій кількості. Чому? Тому що я їх кладу потім на закладку. Гібальбін, це у нас віно де ла Т'єра де Кадіс, тобто ми знаємо всі містечко Кадіс. Це у нас регіон Андалусія, 21 рік, зверніть увагу, 15% алкоголю, а на ціні всього 279 гривень. Повірте, це те вино, яке можна купити з легкістю. Навіть не один ящик, покласти в закладку і через, давайте точно вам скажу, враховуючи його рік урожаю, 21-й, тобто йому, умовно кажучи, 4-й рік. Ну так на 10-й рік можна відкорковувати, отримати масу задоволення, не дивлячись на те, що воно є звичайним місцевим вином. Їдемо далі. Гарна позиція у нас Примітіво Сусуманьоло 21-го року, фамілія Рокка, 14,5% алкоголя, всього 259 гривень. Просто бомба. Брав би, як то кажуть, не думаючи. Далі у нас є Апасіменто, 239 гривень, 15 алкоголю, 22 рік. Це брав би з великим, як то кажуть, запасом. Чому? Тому що ціна гарна, кондиції вина супер. Далі є гарна пропозиція зараз по Бароло, 14,5 алкоголю, 895 гривень. Так само у нас Барбареска є взагалі за 695 і при цьому теж гарний відсоток алкоголю, 14-ка. І навіть є, не повірите, за 14 алкоголю Апасіменто, сорт винограду Барбера, Антіко Монастеро, тобто античний монастир. Чесно, всі 3 позиції бомба. Я би їх брав і не думав. Дивіться, Шато Талон 22-го року, Бордо, 189 гривень, 14 алкоголю, нікому не кажіть за це воно, просто приходьте, купляйте і все. Ось воно, ось воно, ось воно, дивіться, це те, що йде додому. Мальборо з Нової Зеландії, сорт винограду Sauvignon Blanc, Southern Ocean, Південний океан. До речі, ми бачимо імпортер Vitis Group, досить великий асортимент тут представлено Vitis Group, але є в тому числі інші імпортери. З тих, що бачив, ще є Goodwine, ще є Winetime. Достатньо зібрано вино. Давайте повернемось до позиції. 579 гривень. Повторюсь, чому я обираю саме за цієї дати. З однієї сторони ми бачимо, що це 24-й рік, але хочу всім нагадати, що в Новій Зеландії ми маємо на вулиці квітень, там вже зібрали врожай 25-го року, тому що це південна півкуля. Зверніть увагу, в мене є огляд цього вина, це реально мега круто від Bodega Pinozzo, 199 гривень, знижка 42%. Крістатус,
чому фішка? ДО віно Аліканте, тобто з зони Аліканте, 14% алкоголю. По всім параметрам воно просто бомба, тим паче монастирь. Це знову ж таки та позиція, яка йде додому. Гріло Сицилія, вино марочне, 124 гривні. Реально вау. Так само у нього є, як ми бачимо, червоний його брат. Також 23-й рік врожаю, 13 алкоголь за 124 гривні. Ви знаєте, заслуговує уваги. І тут же є в нас Тере Сичиліане, Морбідо Еротондо, 35 грам цукру на літр, 11,5% алкоголю. Знову ж таки, амабіле це таке, знаєте, трохи більше, ніж напівсухе, але менше, ніж напівсолодке. І бачу їхня топова позиція, вона і по пляшці відрізняється, мається на увазі важка, і по оздобленню вона схожа на ці портретні, як то кажуть, шрифти зони Дору, коли роблять порто. Але зверніть увагу, як красиво. 2017 рік, 1579 гривень, 14% алкоголю. Я впевнений, тут у нас що? Торіга Національ, Торіга Франчеза, Тінта Амарела, Тінта Роріс і Соусайо. Таким чином ми бачимо, що 32 місяці витримано в погребі і 24 місяці в дубовій діжці. Повірте, це шедевр. Шедевр, який ви запам'ятаєте назавжди. Завжди треба розуміти, є вина для кожного дня, є вина для гастрономічні, є вина для певних подій, коли у вас щось там сталося таке, не знаю, святкування, не знаю, там будинок купили, машину, чи коли перемогу будемо святкувати. А є вина ті, які залишають слід в вашій пам'яті назавжди. Тобто один раз ви їх скуштуєте, і це вино буде в вашій пам'яті, як емоція збережена реально на все життя. Тому така не одна пляшка завжди має бути вдома. Ой, це точно йде додому. Причому скільки тут 3 пляшки, з цього магазину всі точно заберуть. Це Бертон Вайнярдс, категорія резерви, зона Кунавара, Каберне Савіньон 2019 року. Це у нас Австралія, 14,5 алкоголю, подивіться, 579 гривень. Ви розумієте, що це якихось там 13-14 евриків, але ви отримуєте, по-перше, вино одразу майже готове для споживання. Кажу майже, тому що я його буду все рівно витримувати. У мене на це є свої причини, потім якось, можливо, скажу або покажу. Ну і на десертик візьмемо, як то кажуть, від того ж Нітлінсгофа. Це Late Harvest, сорт винограду Рислінг. Написано Noble Late Harvest. Допускаю, що знижку бачите, да? Тобто ефектно. Я люблю солодкі вина, особливо коли ми говоримо про завершення трапези і ароматика, концентрація цих вин, вона привідкриває занавісу загалом виноробства під іншою призмою. Позиція заслуговує величезної уваги. Тому скористайтеся. Так, а що ж тут у нас? Тенута Сан Марія Дечіма Аурея. О, 2015 рік. Бомба. 14,5 алкоголю Мерло із Венету. Бомба. 899. Ефектно. От прям ефектно. Беремо, і той, хто любить мерлошку, а мерлошку любить майже всі, тому його дивуємо і повірте, ну і 10 років за 900 гривень. Це знахідка. Друзі, пауза на хвилину. Зараз дам вам 3 швидкі правила, якими я сам користуюся, коли обираю вино в магазині. Перше. Шукайте конкретику на етикетці. Регіон, рік, сорт або категорія витримки, для прикладу кріанс або резерва, ну і так далі. Якщо на етикетці багато слів, але немає конкретики, це майже завжди поганий знак. Друге, дивіться на стиль і алкоголь. Для потужних червоних це 14-15% алкоголю, і це нормально. Але важливо, щоб алкоголь був збалансований і не випирав. Для легких білих частіше шукайте 12-13% алкоголю, щоб випадково не взяти важке вино. Третє. Не купуйте вино по красивій етикетці, купуйте по логіці. Сорт, плюс регіон, плюс рік, плюс ціна. Оце ваш найкращий калькулятор. Все, поїхали далі. Зараз буде ще кілька позицій, які точно їдуть додому. Далі в нас є Дон Паула Естейт, це в нас Мендоза, Аргентина, також шардонешка. У нас тут історія, де дуже багато шардоне присутньо. Ну, напевно, є клієнт, як то кажуть, 14 алкоголю, 639 гривень, просто бомба. Рік 21-й, буде гарна зріла. Є свіжачок, а це 24-й рік. Також Мендоза, Лос Кардос, 399 гривень, повторюсь, це без знижки. 13% алкоголю. Це той такий, знаєте, відображення свіжого, ефектного питку шардоне і відображення такого потужного, ефектного, маслянистого
Це вино, яке ви можете майже ні з чим споживати, просто насолоджуватися, це, звісно, домовити справу. Тобто вони мають зовсім різну ціль, як то кажуть, споживання. О, яка красива річ! Віндаж Тардів, Ріслінг і Гевюрц. Слухайте, це красиво. Видно, що одні з останніх пляшок, 18-й рік. Як це смачно, ви собі навіть не уявляєте. Віндаж Тардів, Гевюрцтрамінер з Ельзасу. 14,5 алкоголю. Аж слину ковтаю, це настільки смачно, повірте. І це дешево. 14 алкоголю, Маркіз дель Атріо Резерва. 2018 рік. Супер. Звідси, дивіться сюди. Оце саме крута річ. До речі, Саклінг, мій колега, дав 91 бал. Оце ефектно. Загалом виробник Атріо я вже не перший раз бачу тут, що він досить ефектно виступає. Вальде Рів'єро, Рібера дель Дуеро, Коразон дель Дуеро. Виробник. У нас тут 549 гривень, 14 алкоголю. Треба брати. От реально. 3 місяці витримано в барику. І в нього ще один є, навіть 91 бал від Саклінга є, Рібера дель Дуеро. Так, Кріанца. Робле Кріанца. Тобто молодняк, трошки витриманіше. 20-го року 14,5 алкоголю. Супер. От прям супер. По всім параметрам. Тут 4 пляшки, 5. Давайте 4 заберу, 5 залишу вам. Це 15% алкоголю. Дуже ефектна пляшка. Зветься у нас воно Вілла Анонне з Верони. 15 алкоголю, 23 рік. Ну, я вам скажу це так, знаєте, купив сьогодні і через років 7 пригадав, що купив і дістав і насолодився. Тобто приблизно так треба робити з тими винами, які потужніші. Здається, щось знайшов надзвичайне. Аморуччо Росо Пулія, технологія Пасіменто, 279 гривень без знижки, 15 алкоголю 23-го року. Як то кажуть, ви вибачте, але це та позиція, яка дійсно поїде додому, тим паче тут тільки 3 пляшки, але запам'ятайте, ось така етикетка, вона, як то кажуть, заслуговує уваги, щоб бути вами придбана. Для тих, хто дуже любить шампань, от прям дуже цікава ціна, Марке Брат і Екстра Брют 1549 гривень. Як на мене, дуже гарно. Кому цікавий сортовий склад, бачите. 1549 гривень. Ну, повірте, прям вау. А тут у нас є Флюрі. Це у нас зона Божоле, 13,5 алкоголю, 19 рік, 299 гривень, дуже гарна ціна. Рекомендую скуштувати, тому що воно буде зріле. Тобто воно реально те, яке, до речі, якщо говорити про найцікавіше Божоле, яке я коли-небудь в житті пробував, це було Флюрі, якому було 5 років. І тут якраз ви маєте цей портрет. Єдине, так, до речі, там теж було 13,5 алкоголю, тому я думаю, ви будете приємно вражені. Їдемо далі. З Terra Inizia, Ркацетелі Квеврі, 14,5 алкоголю, вінтаж 18-го року. Повірте, це буде вау. 379 гривень. От прям я би звернув на це увагу. Це буде навіть цікавіше, ніж базова позиція 279. Тобто додайте 100 гривень і отримаєте зовсім іншу емоцію з точки зору смаку. Дуже гарна позиція є, от прям мега класна. Я також її візьму собі. Це Viognier Marsanne Hermit Crab від виробника Даренберг, 434 гривні і 14% алкоголю. Це буде супер. Повірте, це буде мега супер. Якщо ви хочете побачити вищий прояв Viognier Marsanne, у них, до речі, є, одним словом, є точно Marsanne окремо, це реальна річ, яку потрібно скуштувати, тому що це дуже ефектний виробник. Якщо хочете якість більш ефектну, то від Morviedro Brut Organic 359 і є, до речі, ще безалкогольний від цього виробника. Цікавий виробник, я знайомий з його головним виноробом, і він дійсно такий сучасний, ефектний і, одним словом, заслуговує уваги. І є дуже одне ефектне, прям я б сказав, одне з найкращих, це у нас Enzo Vincenzo Appassimento Puglia, 15% алкоголю, 319 гривень. Дуже ефектна позиція. За 229 гривень. Бордо Superior, 23 рік, Фон Брю, 14% алкоголю. Купляємо і нікому не кажемо. За 229. До речі, мені виписали дехто, що начебто там я не роблю акцент на тому, там а-ля топ-3, топ-5 і так далі. Але один раз я використовував це конкретно в магазині Bad Boy. Так ось, я коли кажу, що воно точно йде додому, то значить це то і є топ.
Це одне з тих вин, яке, як то кажуть, точно йде додому. Так само, як і його білий брат, також 24-го року, тут менше алкоголю, Sauvignon Blanc 11,5, але знову ж таки 229 гривень ціна, повірте, це дуже дешево для того, щоб отримати максимум насолоди і таким чином дійсно для себе відкрити новий горизонт. Іспанія дуже гарна тут. Camino de Castilla, Reserva 19 рік, тобто маємо 6-річне вино з Ribera del Duero. 14 алкоголів, всього 399 гривень. Повірте, це дешево для такої якості вина, тому що, по-перше, це те, що їде додому, зафіксуйте, отримайте максимум насолоди. Я не очікував, що воно тут є. Це друге вино Шато де Зака 20-го року з апелясьоном Марго. 995 гривень, 14% алкоголю. Воно є по категорії веган, тобто ви можете таким чином отримати, як то кажуть, окремий тренд, якщо ви в касті тих людей. Складається на 60% з Мерло і 40% з Каберне Савіньон. Повірте, це виноробня, яка заслуговує уваги. Тобто, коли бачите жовтий квадратик, це завжди все гарно. А коли маєте знижку майже, ви подивіться, яка неймовірна знижка. Ви купляєте 2 пляшки за ціною однієї. Повірте, вартує уваги. Така поруч є, дивіться, яка позиція. Це моя, як то кажуть, друга батьківщина, Італія, конкретно регіон Трентіно Альто Адідже і Кантіна Сочіале Тренто. Дивіться, знижка, ну це космічна знижка. Але в нас всередині Gewürztraminer, зверніть увагу, 14,5 алкоголю, написано Goccia d'Oro, краплина золота. А білий сорт винограду сухий, правильно ж сухий, я ще раз для себе підгляну. Напівсухий. Ну тому що важко, якщо вони настільки перетримали, зробити абсолютно сухий важко. Але повірте, воно вас разить. Це те, що, до речі, їде додому. Чому? Тому що я зроблю сліпу своїм друзям. Санта Венере Онтанетта Мерло 18-го року. 14,5, 24 місяці витримка, і виробник навіть каже 10-12 років можете тримати в себе вдома. 699 гривень. Ви бачили? 900 гривень знижка на пляшці. Їде додому. Так, а поруч в нього є Фальчиная. Фальчиная – це у нас гревень К'янті, Каберне Савіньон. Тобто з зони К'янті ми отримуємо Каберне Савіньон. Так само 24 місяці витримки. Бомба. Бомба. Але при рівних, як то кажуть, умовах візьму я цю. Чому? Тому що я вже навчився емоційно вино не купляти. Образно я навчився, це я собі так поясню. Але тут я отримаю сорт винограду Мерло за 699 гривень, а тут кабернешку, ну сенс мені приплатити за неї 400 гривень. Тут у нас є гарна позиція, от прям це те, що 100% йде додому. 299 гривень, США. Це конкретно ава, тобто класифіковане вино з регіону Каліфорнія, зони Лоді, Каберне Фран. Хочу нагадати, що Каберне Фран – це сорт винограду, який є, ну, по-перше, то кажуть, батьком всім відомого Каберне Савіньйону та в тому числі Мерло. Що вартує про нього сказати? Це, так би мовити, сорт винограду для тих, хто розуміє. Ну, для тих, хто розуміє, той зрозумів. Він, звісно, залишився в тіні після своїх, як то кажуть, народжених дітей у вигляді Мерло та Каберне Савіньйон. Але він дуже ефектний і в першу чергу батьківщиною його є зона Басків, тобто це, нагадаю, південна частина Франції або північна частина Іспанії. Саме в цій зоні десь він народився дуже давно. Один із реально найстаріших сортів винограду європейського походження. Що вартує додати? Якщо ми говоримо про долину Луари, то його там культивують найбільше. І один із апелясьонів – це Шинон. Є й другий апелясьон, який вартують увагу. Вина, як правило, це 12,5, максималка 13 алкоголю. Тобто вони виходять такі, знаєте, з прохолодною складовою, з відтінком болгарського перцю, з якимись такими більш прохолодними, стриманими відтінками смаку. І, до речі, в Бордо його культивують на лівому березі. Він дуже гарно, в тому числі в Сент-Емільоні та Померолі, себе демонструє в купажах, як правило, а не в чистому вигляді. А якщо ви хочете в чистому вигляді, то його культивують в регіоні Фрулі Венеція Джулія, це Італія в нас, там його полюбляють, і в тому числі в Венето можна зустріти. Я, чесно кажучи, закохався в нього після того, як мені Ростислав Мирошниченко, той, хто пам'ятає, той, хто зі світу вина знає це прізвище, він мені колись подарував Каберне Фран з зони Марема, це Тоскана. Я вам скажу, після того для мене Каберне Фран, який вирощений в теплих краях, це щось надзвичайне. Саме по цій причині ця пляшка поїде додому, тому що в теплому вигляді це завжди такі більш м'які таніни, більш фруктова складова.
І тут 14 алкоголю. Ну, повірте, за 299 гривень, я думаю, якщо ви для себе його придбаєте і, як то кажуть, прочитаєте цю книжку під назвою Cabernet Franc, ви будете дуже задоволені, тому що він досить гарно поєднується. Загалом він більш ароматний в якійсь мірі навіть, ніж Cabernet Sauvignon. І ну, в теплому кліматі я за нього прям голосую двома руками. Чому? Тому що він має можливість, от, наприклад, цей варіант 5-10 років ви спокійно витримуєте. До речі, якого року врожаю це вино. Дата розливу 22-го, 21 рік. Тобто ви 5-10 років спокійно можете давати цьому вину дозріти для того, щоб отримати і прочитати його в більш зрілішому стані. Я вам рекомендую це зробити, тому що реально цікавий сорт винограду у всіх розуміннях цього слова. Напевно, заради чого я й прийшов. Це надзвичайна річ. Ось так виглядає. Виробник La Gioia, він уже у вас був в кадрі, але особливість цього вина полягає в тому, що, як ви бачите, особлива етикетка. До речі, воно так само в акції є, 56%, 249 гривень наразі. Повірте, це дуже дешево. А особливість цього вина полягає в тому, що, як ви бачите, на етикетці особливий дизайн. І зробила цей дизайн Івон Елен. Це дуже відома британська дизайнерка, яка в сучасному, так би мовити, оформленні демонструє десь вінтажний стиль. І в неї є дуже багато різних колаборацій з виробниками посуду, там, ну і іншими, то кажуть, деталями для того, щоб будинок виглядав більш прекрасніше. І в даній історії La Gioia зробила з ними колаборацію по вину, яке зветься Розеа. Це воно категорії брют, звісно, ігристе. Але знаєте, в чому, як то кажуть, повний ексклюзив? Те, що воно ніде не продається, окрім Британії. І виключно для України, як то кажуть, невелику партію завезли, тому не відкладайте цю річ, тому що, як на мене, воно виглядає більш ніж ефектно, до речі. Ось вона, до речі, на полиці. Чому я про неї стільки говорю? Тому що, наприклад, між дівчатами ходить такий меседж, що ігристе від а-ля Victoria's Secret. Ми бачимо, що є певний стиль, рожевий, полосатий і так далі. Одним словом, якщо є бажання скуштувати ігристе вино, порадіти, як то кажуть, разом з подружками, то, напевно, не зволікайте. А зараз буде щось незвичне. Те, що мене здивувало, я навіть перевіряв, думаю, може якась помилка, але це дійсно так. Дивіться, Côte du Briand 22-го року, 809 гривень, Жан-Поль Толо, але тут інша фішка. Фішка, знаєте в чому? Два сорти винограду, Вермінтіно та Русан. І зверніть увагу, 15% алкоголю. Уявляєте, біле вино, 15% алкоголю. Я вам розповідав минулого разу, що дегустував колись вино 16,2 чи 16,7% алкоголю біле із Сардинії. Здається, ну не точно здається, а точно з Вермінтіно. І тут ми бачимо таку ж картину, дуже схожу. Тому, як то кажуть, мінімум за рахунок цього вже вартує. Але правильна температура дасть вам можливість алкоголь трохи замаскувати. Ну і плюс я впевнений, що там буде гарний баланс, тож той алкоголь не буде занадто сильно випирати. Сорт винограду Танат, Cabernet Sauvignon. Цікаво, слухайте. Прям дуже цікаво. Знаєте чому? Тому що 3 сорти винограду, в тому числі Піненк, і 14 алкоголю, і саме головне, дивіться, 299 гривень. Відмітьте собі, 19 рік. Тобто взірець, який поїде додому. О, красота! Красота. Орзада, Cabernet Sauvignon, це у нас Чилі, 469 гривень, 14,5 алкоголю. Їде додому, наголос роблю, їде додому. Дуже ефектно. Додому мається на увазі до мене. Але якщо ви хочете відчути типову, таку, знаєте, культуру Андалусії, то ось вам синій колір, Бенізар, Вендемія Селекціонада, Бодега Аюзо, 236 гривень, так само Кастілія-Ла-Манча, але це вино напівсолодке, причому 24-го року, причому з Мускателі Віури. Треба купити таку пляшку, гарно охолодити і насолодитися, тому що воно вартує уваги. І, до речі, що тут дійсно є ефектне, це Барбера Дасті від виробника Аріоне 21-го року, 14,5 алкоголю, 299 гривень. Оце шара. Ось це, якщо ви візьмете, це щось буде вас не те, що вражати, воно вас прям вау. Це порівнюється з тими позиціями, які там стоять з регіону Бордо. От воно реально ефектне, класне. Наступна позиція, що мені сподобалось, це пінотаж. Дивіться, реально вінтаж 2018 року. Ну так, це Celebrate, 100 років КВВ святкувало. Маємо 14 алкоголю, 248 гривень. Це те, що їде додому.
А тут дивіться, що у нас як цікаве. 17-го року, тобто ми розуміємо, що скоро він вже 10 років, Дон Антоніо, сорт винограду Примітіво, а Каза Вінікола Коппі. Дивіться, дуже важлива складова, це є, що воно отримало 3 келихи Гамберо Росо, всього 866 гривень, 14,5 алкоголю. Супер. Ще одна Примітіва Ді Мандурія, 398 гривень, 14 алкоголю, 21 рік. Ну просто супер. Але те, що точно їде додому, це Альтадо Тінто, сорт винограду Монастрель. Ну, по-перше, сам сорт вже збуджує, як то кажуть. 20-й рік, 15,5 алкоголю, 459 гривень. Тобто ви зрозуміли, що я куплю для сусіда, що я куплю для себе. Тому що я насправді так вина багато не споживаю, а це вино піде в закладку, тому, як то кажуть, прийде час і до нього добереться. А до речі, якщо ви мене запитаєте, скільки ми можемо його зберігати, йому 15,5 алкоголю. 22 року, скажу так, першу пляшку я відкоркую десь у 2032 році. І це буде насправді той час, коли я навіть не буду сумніватися, чи воно ще добре, чи ні. Я буду точно впевнений, що воно більше, ніж ефектне. А по факту 2035 рік от буде той рік, 13, коли йому років буде 14, коли воно буде максимально ефектне. І я прочитаю в такому разі Монастрель чуть під іншою призмою. Тобто те, на що він здатний. Це дуже систематизовано і ефектно, але що найбільше вартує уваги, повірте, це виробник Монтес, сорт винограду Карменері, Чилі, конкретно долини Кольчаго, 21-го року, 14,5 алкоголю, навіть Джеймс Саклер дав 92 бали. В мене навіть десь пляшка вдома є 5-7-річний, ну воно прям буде вау. О, Ахінто Ванілія. Шардоне. В чому особливість і чому кажу, от зверніть увагу. 14 алкоголю, шардонешка, 249 гривень. Слухайте, це не на дві позиції, які йдуть додому, тому що от реально гарна ціна. Да, бачимо 798 гривень, Віла Рісса Валей, Грана Резерва, 14,5 алкоголю. Тут у нас по факту мають бути традиційні Туріга Національ, Туріга Франка, тобто два сорти винограду, які ви знаєте, це поїде додому, тому що є Алікан Буше, до речі, Алікан Буше 19 року. Це без акції, але теж йде додому. У мене є причина на це, певно. Я до року додаток прив'язуюсь і вам вартує, як то кажуть, на це звертати увагу. Хет-трік, ну одним словом, якийсь такий шалений заєць, який викидує пляшечки і етикетки, 198 гривень, 14 алкоголю. Це в нас Португалія, з Алентежу. Те, що вартує все-таки купити, тому що, повірте, ціна дуже гарна по його, що стосується технічних параметрів. Але Prosecco в нас тут є, окрім того, що дві особливі пляшки, до речі, я вам, напевно, повинен її продемонструвати, тому що вона надзвичайна з точки зору дизайну. Це Віла Санді, етикетка Неро. Вона є особливою з точки зору дизайнерських речей, тому що нижня частина її прозора, а верхня частина вона така сталева. Зараз ви її можете купити за 799 гривень і врахуйте, що це є категорія екстра брют, тобто це для тих, хто розуміється на віні і віддає перевагу таким максимально сухим стилям, і, до речі, ви рідко можете зустріти Prosecco саме у такому виконанні. Також у нас є позиція Азоло за 499 гривень. Це також, наскільки мені відомо, великим попитом користується позиція. Це в нас категорія Брют, тобто вона буде трошки більше цукру мати. Загалом хочу нагадати, що є офіційний бренд-амбасадор бренду Віла Санді. На сьогоднішній день це краще Prosecco світу. Чому так? Тому що вони, коли збирають врожай, так як зараз це було для прикладу, то вони не роблять одразу з усього отриманого соку вино. Вони опускають температуру там до 2 градусів і запускають процес бродіння тільки тоді, коли в цьому є потреба. Умовно кажучи, ну давайте пофантазуємо, кожного місяця або кожних 2 місяці в них виробляється нова партія, тому Вілу Санді ви можете дегустувати протягом року з любим іншим брендом, який собі можете тільки уявити, і вона завжди буде вигравати, тому що коли вони виходять в продаж, наприклад, в січні місяці, січень, лютий, березень, вони всі максимально свіжі, далі всі пікірують вниз з точки зору свіжості, а Віла Санді завжди залишається, як то кажуть, на коні. Тому звертайте увагу, і, до речі, їхня топова позиція Картіце Ла Ріветта, вона отримала вже 23 або 24 роки, навіть забув підряд, одну із найвищих нагород Італії, а саме 3 келихи Гамберо Росо. Як і обіцяв, 5 правил сомельє, як обирати вино в магазині і купувати впевнено. Правило номер 1. Починайте не з вина, починайте з приводу.
Вино на кожен день це одне, вино під гостей інше, вино для свята або подарунка ще інше. Коли ви розумієте привід, вибір стає в рази простішим. Правило номер 2. Читайте етикетку як паспорт вина. Регіон, рік, сорт або купаж, категорія витримки. Чим більше на етикетці чіткої інформації, тим більше шансів, що вино буде чесним і зрозумілим. Правило номер 3. Не женіться лише за відомою країною. Для прикладу, Іспанія, Португалія, Чилі, Аргентина дуже часто дають кращу якість за свої гроші, ніж коли ви переплачуєте просто за назву чи за авторитет. Правило номер 4. Акція – це плюс, але думайте наперед. Якщо я кажу, це їде додому і ціна справді хороша, беріть 2 пляшки. Одну на сьогодні, другу на закладку. Не тому, що більше краще, а тому, що хороші вина довго не чекають. Правило номер 5. Довіряйте системі, а не випадку. Моя система проста. Якщо я кажу їде додому, це означає, що там збігається ціна, стиль і технічні параметри. І саме тому ці пляшки потрапили в цей підсумок року. Усе, що ви щойно побачили, це мій реальний досвід за цілий рік. Друзі, якщо вам корисний такий формат, підтримайте відео лайком і підпискою. І напишіть у коментарях, яке вино з цього випуску ви хочете знайти в акції найбільше і в яких магазинах ви зазвичай купляєте. І ще один момент. Якщо ви хочете не просто знати, що купити, а вміти обирати вино самостійно, дуже крутий подарунок на Новий рік собі або близькій людині – це навчання в моїй школі сомельє. Посилання на навчання в описі під відео. А ми з вами зустрінемось у наступних випусках і пам'ятайте, хороше вино – це не про ціну, це про правильний вибір. Всім гарних свят і до зустрічі!